Тарифи на електроенергію в Україні можуть підняти вже цього літа. Про це в ефірі телемарафону повідомила заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. За її словами, це допоможе стабілізувати енергомережу після ворожих обстрілів, а також підготуватися до опалювального сезону. Ми запитали в містян, як вони ставляться до можливого подорожчання електроенергії. Негативно. Спроможність платити. Як піднімаємо тарифи, так треба піднімати і оплату праці, а чого тільки падає. Споживач звичайний. Ну, в смислі, в принципі, негативно. Я вважаю, в такий час війни не дуже доречно. Тим більше, ви ж в курсі, да, ВПО 2000, навіть ті, які обіцяли до кінця війни не знімати і місяць по тому. Ну, так от. Виживаємо. Вже до такої степені підняли все, що той газ, той бензин, вже все подіймали, вже пора опускати чуть-чуть. Ну, конечно, не очень хорошо. Ну, а куда мы денемся? Будем платить, а что? Хоть и война идет, а надо как-то крутиться. Если разрушено столько у нас энергетических объектов, надо как-то приспосабливаться жить. Хотя, конечно, тяжело. Та, чесно кажучи, ніяк не реагую з приводу цього. Я вчора побачив це в новинах. Ось, і ну, спершу я якось занервував, треба платити. Ну, звісно, для багатьох це буде дуже важко, але... Ну, це погано, що підіймають ціни. Я думаю, недоречно зараз підіймати. І так на все піднімаються ціни, а і комунальні теж. Боляче, неприємно, але така ситуація. Я думаю, що це цілком оправдано. Атаки на інфраструктуру електроенергетики. В принципі, таких тарифів в Європі немає. Ми ж в Європу йдемо, так? Да?